Добрий вечір. Тема дня на Суспільному. Державні виконавці Кіровоградщини з початку року стягнули з безвідповідальних батьків 78 мільйонів гривень аліментів, що на 13 мільйонів гривень більше, ніж було стягнуто за весь 2017 рік. Про це повідомляє прес-служба обласної юстиції. Новації першого пакету законів під хештегом «Чужих дітей не буває» приносять результати, незважаючи на сумніви скептиків. Це вже відзначив керівник обласної юстиції Вадим Гуцул. Зокрема, йдеться як про арешт банківських рахунків, квартир, будинків чи автівок, так і обмеження боржників у їхніх правах. І ті, хто вважає, що для неплатників аліментів гірше вже не буде, помиляються. Наприкінці серпня в силу вступив другий пакет законів «Чужих дітей не буває». Проте, які основні інновації ввели в другому пакеті, ми говоримо із Вадимом Гуцулом, начальником головного територіального управління юстиції в Кіровоградській області. Добрий вечір. Добрий вечір. Почнемо з того, що ми згадаємо, як все відбувалось на початку року, коли фактично вступив в дію перший пакет законів, і державні виконавці почали ходити по квартирах, по будинках боржників з аліментів, ну і, власне, вимагати то, що ви не повинні віддати своїм дітям. Давайте подивимося. Згідно закону, ви на сьогоднішній день обмежені право виїзду за кордон, праві керування транспортними засобами, праві носіння вогнепальної зброї, праві полювання. Державні виконавці прийшли до оселі пана Олега описувати майно. Протягом останніх 7 років чоловік заборгував колишній дружині майже 75 тисяч гривень аліментів. Ця сума дозволяє арештувати квартиру чоловіка та пустити її з молотка. Пан Олег каже, аліменти платив, але не через касу банку. Я не запам'ятав, треба там 200 рублів, дав, треба 100, дав 100. От, ну, в такому плані. Якщо б я знав, я б платив би через касу, не було б ніяких питань. Я просто не думав, що так все затягнеться, що, ну, що так вийде. Нині на території області діє мобільна група з ліквідації заборгованості зі сплати аліментів Мін'юсту. За тиждень спеціалісти провели інвентаризацію всіх виконавчих проваджень. Дослідили загалом, скільки виконавчих документів про стягнення аліментів перебуває в області, де їх найбільша кількість, де найбільше скарг, по яким районним відділам або міськрайонним надходить до управління. Найбільшою проблемою, мабуть, для виконавців є невистачання часу для того, щоб абсолютно по всім виконавчим провадженням вони мають винести постанови про обмеження боржників. З початком дії нового закону неплатники аліментів почали самостійно приходити погашати заборгованість. Найбільш дієвим методом впливу на боржників є заборона виїзду за кордон, каже пані Юлія. Якщо раніше державні виконавці зверталися в суд і лише він міг заборонити виїзд за кордон, то тепер напряму звертаються в прикордонну службу. Нині в області майже 7 тисяч неплатників аліментів. Протягом останніх 2 тижнів вони заплатили майже 2 мільйони гривень. Пану Олегу державні виконавці порадили знайти роботу або стати на біржу, щоб сплатити заборгованість. Поки ж його квартиру мають оцінити експерти та передати у систему електронних торгів все там. Якщо її ніхто не придбає, то заявниця матиме право її оформити на себе в рахунок боргу. Пане Вадиме, ви не в курсі, чим закінчилася саме ця конкретна історія? Ймовірно, ця квартира була виставлена на продаж, я так розумію? Я вам скажу більше, що тут іде мова про те, що до пакету 6 грудня таке враження, що виконавці нічого не робили. Так, абсолютно. Так, звісно, робили, але просто не було такого ажіотажу в засобах масової інформації, тому що ніхто не відміняв тих інструментів і засобів, які були в законодавстві щодо накладення арешту на майно, стягнення і заробітної плати. Це все зрозуміло. Але зміни були потрібні саме для тих, хто принципово ставав на позицію того, щоб дитині не сплачувати аліменти через якісь психологічні ситуації в сім'ї з жінкою чи дружиною, а також іншими причинами, які вони самі собі вигадували. І тих, хто приховував своє майно та доходи від офіційних, скажімо так, звітів. І виходили в тінь з такими речами. Тому і було застосовано саме такі обмеження 6 лютого, які ми називали раніше. Це обмеження найпопулярнішим і найгострішим, яке викликало велику гостроту серед населення, серед боржників. Це заборона виїзду за кордон. Ну, дещо відреагували деякі боржники на
там, де була заборона полювати, використовувати вогнепальну зброю. Таких небагато, невелика кількість громадян. Але, тим не менш, і в даному випадку це теж спрацювало. Ну і, звичайно, що заборона керувати транспортним, обмеження керувати транспортним засобом на певний час, поки не сплатить борг, це теж працює. Тому що на сьогодні патрульна поліція, якщо зупинить такого боржника, вона складе на нього 120, протокол по 126 статті Кодексу про адмінправопорушення. Продали квартиру чи ні? Звичайно, цей саме епізод не пам'ятаю, але мушу сказати, що... Чи були такі випадки? Що таких випадків дуже багато. І зазвичай люди, аби не втратити своє майно, вони сплачують такий борг. У нас буквально на минулому тижні відбулися такі речі, коли в зв'язку з виставленням на реалізацію земельних ділянок як в Кропивницькому, так і в Маловисківському районі, Новгородківський район, саме земельних ділянок, наші боржники сплатили борг, тому що земельна ділянка для особистого селянського господарства, вона їм є важливою і такою, яка... Ну, це прибуток ймовірний, так. Так, і вони, звичайно, що сплатили такі борги. В когось відіграла роль заборона виїзду за кордон. І такою кількістю в перші місяці роботи нашого закону, воно відіграло. Той, хто не їздить за кордон, воно, звичайно, що на нього не подіє. І ми винесли по всім злісним неплатникам аліментів, які заборгованість була понад 6 місяців, звісно, що по всім винесли такі обмеження. Давайте я певну цифру назву конкретно. 4618 впроваджень ускладнено виконання, тому що боржники з аліментів не мають ані житла, ані автомобіля, звісно, не виїздять за кордон, тобто з них взяти немає чого. На початку нашої розмови, на початку року, ви говорили про те, що для таких людей будуть існувати громадські роботи, за них держава буде платити за ці роботи цим людям, цим боржникам гроші, і ці гроші будуть вже прораховуватись автоматично чи напівавтоматично їхнім дітям. Спрацювало чи ні? Так, робота в цьому напрямку провелася. У нас складено більше 700 таких протоколів нашими державними виконавцями. На жаль, не всі суди пішли на зустріч цьому заходу і цьому інструменту, тому що одні суди вважали, що можна накладати таке адміністративне стягнення тільки у разі, якщо пройде 6 місяців з моменту прийняття цього закону. Тобто 6 лютого мало би пройти 6 місяців. І перший протокол мав би складений бути 6 серпня 2018 року. Звичайно, що там, де внутрішнім переконанням судді приймали до серця, що це діти, і що вони не можуть чекати таких коштів, вони, звичайно, винесли рішення про притягнення таких осіб до відповідальності щодо виконання суспільно-корисних робіт від 120 до 240 годин таких суспільно-корисних робіт. Звичайно, що невелика кількість таких протоколів дійшла, знайшла своє підтвердження у суді, і суд виніс такі рішення. Звичайно, що після того, як такі потрапляють люди, є й такі, що відмовляються. У нас їх троє було, які відмовилися від суспільно-корисних робіт. Решта всі працювали на суспільно-корисних роботах, і ці кошти були перераховані до... саме на користь таких дітей. А от ці троє, вони були притягнуті до відповідальності у вигляді адміністративного арешту. Один, на жаль, із них боржник помер, а двоє притягнуті, один зараз, сьогодні, на сьогоднішній день відбуває покарання у нас в ізоляторі тимчасового тримання. Вже п'ятий день, і ще 10 діб йому треба буде відбувати. 15 діб. А це що, плата арешту за той борг, який він винен своїй дитині? Ні, це покарання за відмову. Це просто покарання за відмову. Законодавством передбачено за відмову у виконанні суспільно-корисних робіт. В новому пакеті вже є цікава річ, якщо вдруге буде відмова, буде притягнути до кримінальної відповідальності до 2 років позбавлення волі. Давайте ще про абсолютні цифри. Ваше досягнення в юстиції, я маю на увазі, майже 78 мільйонів гривень ось за неповний рік. Ймовірно, в прогнозованих показниках за 2018 це буде 100 мільйонів гривень. І це буде фактично в 2 рази більше, ніж у 2017 році, наскільки я правильно вирахував. Там було 65
От, умовно за весь рік 65 мільйонів. Так. Дійсно, ви самі можете побачити, що 65 мільйонів ми зробили тільки, ну, майже за півріччя, трішечки більше, ніж півроку. 65 мільйонів. На сьогодні, це на 5, станом на 5 вересня, ми цифри вам надали 78 мільйонів. І ми маємо, і це вже з урахуванням навіть нового пакету роботи. Тобто тиждень ще роботи нового пакету, другого пакету «Чужих дітей не буває». За перший, якщо рахувати, то ми отримали 74 мільйони гривень і 3,4 мільйона гривень ми отримали тільки за минулий тиждень. За тиждень роботи другого пакету, там, де йдуть фінансові санкції. Про те, що ми з вами збиралися обговорити. Тут філософія уже Мін'юсту в другому пакеті відігравала як мотивувальну, таку, мотивувальний напрямок, так і штрафний. Тобто з накладенням санкцій. Мотив з'являється тоді, коли людина бачить боржник, вона бачить санкції, які не завжди. Мотивація в цьому законодавстві ще є не тільки у зв'язку з тим, що в нас накладається штраф, якщо заборгованість у людини перед дитиною понад рік – це 20%, понад 2 роки заборгованість по аліментам – це 30% штрафу і понад 30-50% штрафу. З вашого дозволу, давайте подивимось на невеличку графіку. Власне, там ось основні моменти нового пакету, тобто норм другого пакету законів під хештегом «Чужих дітей не буває». Нагадаю, в темі дня ми обговорюємо боржників з аліментів і новий закон, і санкції, які настають за те, що його не виконувати. Так ось, три пункти основних. Це штрафи на користь дитини за несплату, тобто ви сказали 20-30 до 50% у разі 3 років. І, що цікаво, другий і третій пункт – це встановлення мінімального гарантованого розміру, тобто збільшення його, так? І тепер легше стало вивозити одному, ну, матері, наприклад, дитину за кордон на лікування чи на відпочинок. Без, для цього тепер не потрібно згоди, наприклад, батька. Ну, давайте про... Спростилася на дійсна ситуація. Збільшення мінімальної суми аліментів – це скільки тепер сьогодні? Я хотів би зараз зазначити, в чому мотивація і в чому санкція. Якщо ми сказали, оці 20-30-50% – це санкції, то мотивація для батьків в цьому законі прописана, що якщо батько або мати, яка є платником аліментів, справно сплачує аліменти, та ще й навіть більше їх сплачує, ніж передбачено рішенням суду, а також свою дитину вивозить, наприклад, за кордон за свої кошти, для навчань чи спортивних змагань, тренувань, або, наприклад, якісь додаткові факультативи тут на місці в Україні з вивчення іноземних мов, це як приклади. Такі батьки будуть мотивуватися зниженням податків. Про це зараз розробляється. Тобто не зниженням суми аліментів, а зниженням податків. Так, податкове навантаження на таку особу буде зменшено. І зараз розробляються підзаконні акти, про які можна буде отримати коментарі у нашої Державної фіскальної служби. Ми з ними спілкувалися до вступу в закон, і вони пояснили, що розробляють такі підзаконні акти. Закон сам передбачив зменшення таких податкових. А можна не мати боргів з аліментів, а бути таким нормальним законослухняним сім'янином і теж отримати пільги по податкам чи ні? Я думаю, що нормальні люди, нам відомо, що в Україні десь приблизно 3,5 сімей живуть окремо. Тобто діти живуть в неповних сім'ях. 3,5 мільйонів. І з них тільки 550 знаходиться на примусовому виконанні в Державній виконавчій службі. Це означає, що 3 мільйони фактично змогли знайти спільну мову між собою батьки і утримують нормально своїх дітей. І це дійсно право дітей, а батьки, згідно чинного законодавства, я хотів би нагадати всім, що не тільки батька, який є платником аліментів, обов'язок утримувати свою дитину, а й у матері, яка отримує ці аліменти. І вона отримує не для себе їх, а саме для дитини. Тому
тому що це право зазначено в законі, що це право дитини. І дійсно буде ще й в новому пакеті передбачено ще й контроль за цією діяльністю, за витратою, перепрошую, цих таких коштів, яка буде контролюватися органом опіки і піклування. Але за заявним принципом, тобто якщо батько або будь-яка інша зацікавлена особа повідомить орган опіки і піклування про те, що мати придбала за кошти, отримані від сплати аліментів, придбала собі шубу і поїхала в Трускавець, то, звичайно, що на таку матір буде проведена перевірка органом опіки і піклування і буде притягнута до адміністративної відповідальності. Давайте по пунктах трошки пройдемося нового, другого пакету закону. Мене цікавить ось що. Я бачу, що декілька пунктів, воно тут є точковими. Якщо ми говоримо про систему санкцій, не платиш рік, два, три, аліменти зростають від 20 до 50%. Чудово, все просто і зрозуміло. То, наприклад, такі українці, це пункт, українці, які хочуть увійти до складу Кабінету міністрів, зайняти посади там заступників і так далі, не повинні мати боргів. Це, якщо не одиниці, то це взагалі дорівнює нулю. Кількість українців, які хочуть бажати чи мають бажання стати там міністром Кабінету міністрів. Ну, дивіться, тут йде мова про те, що Міністерство юстиції було завжди відкритим з приходу після Революції Гідності, з приходом міністра Павла Петренка. І правда в тому, що якраз в цьому пакеті брали участь громадськість і безпосередньо ті матері, які є стягувачами по таким видам виконавчого провадження. І, звичайно, що під час спілкування з ними зрозуміли про ті бачення цих людей, громадян, і вклали їх в законодавчі норми. В тому числі і було прохання від матерів обмежити, щоб якщо така особа дійсно має заборгованість понад 12 місяців чиновник, то він підлягає звільненню, тому що він ганьбить фактично і але себе. Але про який статус чиновників ми говоримо? Про Кабінет міністрів чи про місцеве самоврядування також? У вас є такі повноваження? Депутати? До речі, був один момент із депутатом. Є конкретний перелік в законодавстві, його перелічувати немає сенсу, але є, можу зазначити про деякі категорії, які взагалі не можуть бути прийняті на роботу навіть понад 6 місяців заборгованість, якщо є. Це ті, хто хочуть війти до складу Кабінету міністрів, посади заступника міністра чи посади категорії А та Б, стати прокурором, керівником НАБУ чи членом НАЗК, вони повинні подати довідку про те, що в них немає заборгованості понад 6 місяців. А решта чиновників, яка теж прописана, це дійсно точкові речі. Ми зараз Я вам хочу зараз про більш важливі речі цього законопроекту сказати, про які ми з вами почали говорити на початку. Це дійсно підняття можливості отримання прожиткового мінімуму на одну дитину відповідного віку. Це означає, що гарантований розмір, це якщо суд виносить рішення 1/4 від доходу, але не менше 50%, тобто гарантований розмір отримання аліментів, це 50% прожиткового мінімуму на одну дитину відповідного віку. Тепер ситуація, вона є варіативною. Якщо суддя при розгляді справи встановить, що дитина потребує більше, ніж 50%, 70 або 80 або 100%. Таке право є у судді. Таке право є у судді тепер. Наприклад, якщо це дитина інвалід, вона має більше потреб. А також і вивчаються питання, буде вивчатися суддями, чи є такі доходи у батька, щоб платити там, наприклад, 70 чи 80 чи 100%. Але в будь-якому разі люди, які навіть не працюють, вони мають всі знайти собі роботу і утримувати своїх дітей. І таких аморальних, ті осіб, які ведуть аморальний спосіб життя, про які ми з вами говорили, їх змушує якраз суспільно-корисні роботи. Їм вже не хочеться працювати на суспільно-корисних роботах, вони краще знаходять собі роботу. Це вигідно для них працювати на повну. Тим більше, що із суспільно-корисних робіт вся сума йде на погашення аліментів, а на роботу, яку він влаштується самостійно. Там буде, одна четверта, але не більше 50%. Ще один із пунктів стосується заборони відчуження майна боржнику, внесеним до єдиного реєстру боржників, який має заборгованість там понад 3 місяці. Це щодо роботи єдиного реєстру. Наскільки сьогодні цей механізм
шліфований, тобто є боржник, заноситься в реєстр, а далі вже точково. Прикордонники його можуть зупинити на кордоні при виїзді за кордон, працівники поліції при керуванні транспортним засобом. Тепер ось ще й нерухомість. Трішечки інше. Прикордонники і поліція працюють тільки по постанові державного виконавця про обмеження. Якщо постанову винесено, це було по попередньому пакету, якщо заборгованість понад 6 місяців, в цьому пакеті передбачено граничний розмір понад 4 місяці. Тобто вже зараз, якщо заборгованість є понад 4 місяці, також буде винесено постанову про обмеження у цих речах, які ми з вами говорили. А що стосується самого накладення арешту, то він автоматично накладається, якщо заборгованість є понад 3 місяці, і автоматично ця особа потрапляє до реєстру боржників аліментів, так званих, про які ми з вами говорили, дошки ганьби. І в ній фактично є вже заблокована ситуація, тому що не державний реєстратор, не нотаріус не зможе здійснити будь-які правочини по цій особі, не тільки по відчуженню, а й отриманню будь-якого майна. Якщо нотаріус і всі інші люди, які мають доступ до цих реєстрів, вони зобов'язані перевірити прізвище боржника, клієнта, чи є він боржником, чи ні? Так, зобов'язані перевірити всі ці реєстри, як реєстратор, так і нотаріус. І це їм спричинює дещо дискомфорт цим боржникам. Цей реєстр діє, він по великому рахунку не тільки діє, як психологічно, що він на дошці ганьби, його всі бачать, а ще діє в таких речах, які не дають можливості вчинити певні дії. Фінансові установи, банки теж відмовляють у наданні кредитів, тому що він є в реєстрі офіційному, реєстрі боржників. Ну, а що стосується ще деяких цікавих речей, це те, що збільшено розмір суспільно-корисних робіт. Тепер, якщо було до 240, то тепер до 360 годин суспільно-корисних робіт. Ну і найважливішими речами, які теж вклали в цей законопроект, це вже, як то кажуть, все зробити для того, щоб права дітей ми могли захистити. Це те, що стосується виїзду за кордон. І там є три речі. Перша і основна, яка вирішила всю проблему наших виїздів за кордон з дітьми, це тепер будь-яка матір без дозволу батька може виїхати за кордон з дитиною до одного місяця, строком до одного місяця у зв'язку з там навчанням, лікуванням чи відпочинку, подорож, будь-що. Да. Може це зробити, якщо в неї є ухвала суду про визначення місця проживання дитини з одним із батьків, тобто безпосередньо з матір'ю. Якщо є визначено, тому всім радимо, нашим стягувачкам, хто розлучається своїми чоловіками, під час розлучення визначати місце проживання дитини за собою, і з такою ухвалою ви безперешкодно можете проїхати, показавши її прикордонній службі, проїхати через кордон. Далі, якщо ви кажете, мені потрібно виїхати понад місяць, в такому разі розроблений порядок отримання дозволу від батька, якого не було прописано до цього в законодавстві, направляється заява письмова батькові або матері, яка має надати дозвіл на виїзд дитини, рекомендованим листом з повідомленням, і після цього, якщо на протязі місяця дана особа не відповіла або дала відмову, ця сторона має право звернутися до суду і отримати ухвалу в спрощеному порядку. Що стосується державних виконавців, якщо ж у вас є аліменти і є заборгованість тепер уже по новому пакету понад 4 місяці, ви теж можете прийти отримати довідку про те, що у вас є заборгованість понад 4 місяці, і дозвіл на виїзд за кордон. Тобто є 4 місяці заборгованості, без ніяких дозволів судів, без ніяких дозволів батьків іншої сторони, ви показуєте довідку державного виконавця, виїжджаєте за кордон. Про те, що виконавець в курсі, і він вас фактично супроводжує в цій подорожі негласно. Добре, давайте на сам кінець, 2 хвилини ефіру залишається. Яка норма спрацює найшвидше, найоперативніше, найдієвіше. Нагадаю, в темі дня ми говоримо про те, що започатковано вже ухвалено другий пакет законів. Боржники з аліментів тепер
перестануть такими бути якнайшвидше. І, до речі, коли ми позбудемось такого ганебного явища? Я вам скажу, що на початку року у нас було понад 6 місяців таких боржників, які б мали заборгованість понад 6 місяців, 4200. На сьогодні ми маємо понад 6 місяців 3500 боржників по області. Це означає, що 700 боржників ми на сьогодні вже вивели із стану заборгованості. І вони сплачують із тих проблемних, скажімо так, вони сплачують постійно тепер свої аліменти. Що стосується найдієвіших, ну, якщо по першому пакету найдієвішим виявилося, по-перше, сам реєстр боржників, і по-друге, це обмеження виїзду за кордон. Звичайно, що зараз поліція почне ще й працювати в напрямку керування транспортним засобом, і повірте, навіть ті, хто їздить за дорученням, теж будуть у вас проблеми, тому що зараз цей доступ до реєстру довіреностей є усіх, і ми державних виконавців всіх зобов'язали перевірити довіреності, які ви отримали від інших осіб, і ми по цим автомобілям пройдемося дуже ретельно і теж будемо працювати з тими особами, які вам передали на за дорученням. Що стосується другого пакету, то однозначно ми вже бачимо, що за тиждень у нас таких показників у 3,4 мільйона не було за тиждень. Тобто всі боржники, які, ну, скажімо так, розуміють, що рано чи пізно їм доведеться сплатити борг, але вже за Вадиме, за участю 50%. Просто часу немає, і та сама норма, якщо ви не платите аліменти своїй дитині, санкції від 10 до 50% від суми боргу, вони зростають 50, від року. Ну, якщо 3 роки не платите, 50 років, на 50% заплатите більше, але вже по рішенню суду. Ми сьогодні з Вадимом Гуцулом, начальником Головного територіального управління юстиції в Кіровоградській області, в темі дня обговорювали новий пакет законів щодо стягнення аліментів із боржників. Я сподіваюся, це вже остання інновація в законі, і далі все буде працювати, ну, просто згідно визначених торг. Достатньо тих засобів і інструментів для того, щоб змусити всіх боржників забути про таке ганебне явище, як заборгованість. Дякую вам, що прийшли. Це була тема дня. На все добре.